нас Дмитро є, скаже, досить таким перспективним спортсменом. Він у нас чемпіон Європи з бойового самбо, чемпіон України з грепінгу, чемпіон України з бразильського джиу-джитсу, чемпіон України з ММА. Ну, це один із вихованців, яким ми пишаємось. Він молодий і перспективний хлопець. Для Дмитра Манохи цей чемпіонат України з панкратіону був особливим. По-перше, на ньому спортсмен виборов путівку на міжнародні змагання, а по-друге, провів рекордну кількість сутичок. Сваток було багато, 10. Це в мене таке перший раз було. Зазвичай по 4 сватки. Запам'яталася, напевно, сватка найбільше в розлінгу ноу-гі, там, де я виграв за третє місце. Було досить складно, але я на 4-й хвилині задушив вольовим прийомом, удушаючий ззаді. Панкратіоном Дмитро займається 3 роки і чітко знає, чого хоче досягти в спорті. Маю велике бажання виступати в профбої. Ну, це вже буде, я думаю, пізніше. І бажаю стати тренером. Особливими ці змагання були й для молодшого учасника з хмельницької команди, 9-річного Івана Ковтуна. Я почувствувався чемпіоном України. З чемпіонату хлопець привіз золоту медаль. Першу сутичку я виграв удушаючим, другу по балах і третю теж удушаючим. 2 нагороди на змаганнях виборов і хмельничанин Назар Корецький. Самий сильний суперник – це був з Києва Кнегарі, з яким я боровся. Це Тереро і Реростів. Він був важкий, достойний суперник, і я міг в нього програти, але я виграв завдяки одному своєму балу. Чемпіонат у броварах відбувся в 3 розділах – греплінг ноу-гі, греплінг гі і традішн. У 2 перших з них медалі взяв 14-річний хмельничанин Вадим Ковальчук. Я це почуваю у всіх розділах комфортніше, так як я займаюся змішаними єдиноборствами, ну, мені зручно і в тому розділі. Загалом 16 дамасківців здобули на змаганнях 13 медалей. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.